І вважалося, що Лазарівська церква після Другої світової війни, наприкінці 40-х, на початку 50-х років, була підірвана, і на її уламки було насипано цей знаменитий курган, який зараз є окрасив Севастопольського парку. І ця версія залишалася незмінною до минулого року. От в минулому році вперше висунули гіпотезу про те, що насправді церква розташовується, вірніше, руїни церкви знаходяться не під курганом, а трошки в бік на південь, в 20 метрах на південь від кургану. Версія спочатку, зразу скажу, викликала заперечення істориків, краєзнавців, які були твердо переконані, що ні, ми точно знаємо, уламки церкви знаходяться під курганом. Але Артем Костюк, відомий блогер, так, він знайшов в інтернеті фото, аерофотознімок Люфтваффе 1944 року, червня, на якому чітко видно Севастопольський парк. Таке саме фото є 1941 року, але там парк ще парк, він засаджений деревами. За час німецької окупації дерева були вирізані, скоріше за всього, місцевими мешканцями для опалення, можливо, на фортифікаційні потреби, будувати бліндажі, окопи. Ну, були вирізані. І територія оголилася, і там чітко видно Лазарівську церкву. Він спробував синхронізувати розташування церкви і сучасної Google Map карти, так? І з'явилась похибка. Раз перевірив, другий, прийшов до істориків. Історики спочатку сказали, ні, під курганом. Потім подивились, переконливо. А може бути і ні, да? Так. З серпня минулого року ми, в тому числі з паном Дмитром, з нашими істориками виїхали на територію Севастопольського парку. Завтра у нас, може бути, у кожного з горожан своє погруження в історію. Завтра ми наверстаємо упущене, да. Поскольку в цілому земляні роботи вже практично закінчені. Зараз вже йде точна така обробка матеріалів. Завтра всі бажаючі зможуть прийти, побачити місце розкопа, подивитися на артефакти. Фактично з 10 часов утра і в групі Дніпровської археологічної експедиції там вже є реєстрація на екскурсії. Там будуть працювати наші професіонали, співробітники експедиції в качестві екскурсоводів. Вони все розкажуть і все покажуть. В першу чергу, речі унікальні з погребеній і з самої церкви. Це ікони, це украшення, крести. Це буде зовсім другий Севастопольський парк. Ну так, да, розуміється.